Це автостанція номер 3, що в середмісті Хмельницького. Нині тут менше десятка автобусів і кілька десятків людей, що очікують на свій рейс. Водій маршруту Хмельницький Райківці Михайло Андрушишин збирається виїжджати у рейс. Каже, що до війни їх було 5, зараз 3. Просто мало людей їздить. Стало набагато менше людей їздити. То сирена, то те, не вспівають. Той бомбосховище сховався, не вспів прибігти, дзвонять, а я вже від'їхав. Зараз на блокпостах дуже великі пробки. При в'їзді в місто. Я віз кожен день, віз по 40 чоловік. От кожен рейс практично там 30-40 чоловік. А от бачите, навіть 14 сидячих місць то нема. Кількість рейсів на маршруті Хмельницький-Малинич за провадженням військового часу не змінилась, каже водій автобусу Віктор, а пасажирів поменшало. 6.25, скільки сьогодні було людей? Туди нічого. Назад було 7 чоловік. В другому трошки більше було, десь чоловік 8. Житель Шаровечки Микола розповідає, що графік руху автобусного маршрута, що сполучав їх село з обласним центром, зазнав коректив. Два автобуси ходять. Ну, вони розділилися по 3 дні один графік, 3 дні другий графік. У нас на один рейс змінився графік, менше вже стало, тому що старики менше почали оставатися вони вдома, а ті, що на роботу їздять, так як вони їздять. У напрямку села Немиченці, що в Гвардійській сільській територіальній громаді, більшість рейсів відмінено, розповідає житель цього села Іван. У нас їздить тільки Райківці і Гвардійськ. Все. Діставатися до Хмельницького можна, але, звісно, трудно. Ти із села далі, то нема автобусів. Начальник обласної військової адміністрації Сергій Гамалій каже, що всі рейси будуть відновлені. Тільки пам'ятайте, комендантська година, в комендантську годину не буде переїздів. Якщо є тривога і немає місця, де ви можете сховатися, якщо ви в полі, то прошу вийти з машини, залишити машину і вийти просто в полі, не лишатися на дорозі. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.